Гулкевич, так, прокурор області. Ви всі хочете ніжні слова, треба служити. Я прошу терміново слідчу оперативну групу. Юрій Володимирович. Так, він відмовляється мене прийняти. Ви прийдете його і запитаєте, все напишете в акті. То не тільки вас, то є багато людей. Я чекаю слідчо оперативної групи. Ну, ще на мене не взяли в каталажку, вже все загорнули, ще на бомжа голову хто хоче. Навіть прокурор не хоче, бачите, зробив бомжом свій народ на тій території. Навіть не хоче вийти подивитись на того бомжа. Потім кажуть, що їм палять того суддя, викидають. А от двері закриває, а от взяла бабу, завела до нього на прийом наверх. Вони тут спалили. Вони самі палили, хто їх палив, хто? Потім народ уже не має терпіти, А народ? палять шини тільки. Ага, шини. Так. Ще не палили, бо горілися, бо змерзли, то дивно було. Від початку. То їх треба палити, або в АТО, прокурора, саму першу. Біля тої дошки. А зараз що, зараз прийомний час же? Ну, прийомний, а де ж є прийом? Нема. Посадили українську і шотує наліво-направо. Підійшли на мене, переговорили. У них, бачите, багато хто ще керує. Ходіть туди. Ходіть туди. Ви поймете свій відповідь. Бачите, що пише? Хто керує? Хто розподіляє? Я знаю, чекайте. Один бандит підписаний, а 10 похований. Я в щурі вдірю. У мене жіночки кажуть, люди, відкрийте їм двері, не нищіть майна. На прийомі шаровара вже немає.